Время новостей Донбасса. У студии Сергій Грунов. Вітаю у цьому випуску. У громадському транспорті кондуктори не дають квитки. Кому від цього користь, а кому шкода? Узбіччя дороги за Пасовисько. Для чого місцеві заводять худобу? У що це стане та чи воно того варте? Слов'янські чиновники взялися за міське звалище. Хочуть перетворити смітник на зелений гай. Як це зробити та де взяти гроші? Від ворожої міни обірвалося життя двох українських захисників, ще двох поранено. Минула доба на фронті пройшла під звуки вибухів. Штаб об'єднаних сил нарахував 15 обстрілів, майже всі з забороненого озброєння. Позиції біля Новозванівки опинилися під вогнем артилерії 152-го калібру. З мінометів калібром 120 міліметрів били по Верхньодорецькому, Широкиному, Попасній та Катеринівці. Ваш дохід перевищує податкову соціальну пільгу. Листи із таким повідомленням отримали тисячі пенсіонерів. Мовляв, тим, хто має статус дитини війни, скасовують знижку на комірне. Чому людей позбавили цього права та як тепер платити за комуналку, з'ясовувала Яна Мронченко. Зоя Миколаївна пропрацювала вчителькою все життя. Зараз живе на одну пенсію. Коли її підвищили, жінка зраділа. Але ненадовго. Днями отримала листа від Департаменту соціального захисту. Там зазначено, з 1 січня пільга на житлово-комунальні послуги не надається. Стидно за те, що вже залишились єдиниці цих пенсіонерів, льготників, тобто дітей війни, ветеранів війни, і що вони ці останні копійки забирають. Пенсіонерка розповідає, субсидію не отримувала. Єдина допомога – мінус 25% на комірне, як дитині війни. Чому скасували – жодних роз'яснень. У повідомленні написано – знижки на житлово-комунальні послуги, опалення, газ та телефон. Більше не буде. А у квитанціях за воду та вивіз сміття пільга є. Написано, от з таких-то от знімають, з отоплення, з цього газу, з телефону. А тут прийшли квитанції 25%. И я не знаю, что мне делать, потому что если превышает, то, по идее, бы они должны были со всех этих снять у меня эти льготы. У департаменті соціального захисту зазначають, пільга тепер не буде покривати усі комунальні платежі. До того ж, допомогу скасували не тільки для дітей війни, а й для її учасників та багатодітних родин. Льгота предоставляется, если доход меньше, чем социальная налоговая льгота. На данный момент она составляет 2690 гривен. В связи с тем, что произошло повышение пенсии в 2018 году, многие пенсионеры этой льготы лишились. Зараз у Маріуполі таких понад 4 тисячі. Знижку скасували з 1 січня. Та через заклопотаність пенсійного фонду люди отримали повідомлення лише зараз. А тому ті, хто вже скористався пільгою, січні, лютому та березні, повинні будуть доплатити за комірне. Яна Мронченко, Сергій Чакригін, телеканал «Донбас». Звичайний газ. Життя без газу. Мешканцям маріупольського гуртожитку житловики перекрили блакитне паливо, бо за комірне люди заборгували понад 100 тисяч гривень. Мешканці з такими цифрами не згодні, скаржаться, керівна компанія не виконує свої обов'язки, а тарифи завищує. Чи є вихід? Тетяна Писарєва розбиралася. Воно закипає, я відкриваю і сиплю туди пельмені. Як прогодуватися без газу, 82-річний Наум Бекер придумав. Скаржиться, чому має жити в умовах, які його принижують, ще й сплачувати за них чималі гроші. Туалет працює один унітаз. І то він в плачевному стані. Умивальник в плачевному стані. Наприклад, там забито на второму, а туди к нам потолок. Проходить вода і мокрий потолок. І все сипеться, сипеться, сипеться.
Додає, підвал постійно заливає каналізація, в душових брудно і немає кранів, і ржаві труби протікають. На стінах цвіль і грибок. Через це пані Олена змушена митися на роботі, хоча у неї немає боргів. Скільки ми говоримо, писали, що підвал у нас топиться, там знаходитися невозможно. У нас стіни, ви бачили, які у нас стіни по коридорам. Все полностью в плесени. Даже наши умывальники, где мы сейчас купаемся, они не предназначены для этого. Газ перекрили у гуртожитку через борг у 100 тысяч гривень. Частку накопичили мертві душі, запевняють місцеві. Потому что в комнате прописана девочка, которая уехала, концов нема, никто этим не занимается. А счет-то идет, и долг идет. И, соответственно, они там говорят, у вас 100 тысяч долга. Если сейчас вычеркнуть всех здесь и не живет, то есть на них, то есть их нету. То есть этот долг уже в половину сократится, да. Мешканці обурюються. Карати тих, хто платить за комірне, несправедливо. З должниками треба працювати. А вони взяли просто-напросто, відрізали. Да, їм так легше. Зачем їм проводити колосальну роботу? А люди, ну, такі, як я, і таких, в принципі, я не одна, які оплачують. Проте закон все ж на боці керівної компанії, запевняють юристи. Відключення газу – це не те дійство, яке відбувається за день. Ему предшествуют два предупреждения от газовых компаний. До этого предшествуют альтернативы решения этого вопроса. Возможность погашения какими-то другими средствами. Не отключая людей от снабжения. Так что тут больше из морального, это действительно грамотная, качественная, человекоорієнтована хазяйсна робота предприятия. До діалогу між споживачами і житловиками стало місто. Людей, які не проживають, але прописані, будуть шукати фахівці департаменту з управління активами і відправляти справи до суду. У нас є договоренность о том, что если хотя бы уровень платежей поднимется до 30%, то можно рассматривать вопрос с подключением услуг. Варіант реструктуризації боргу поки що не розглядають. Якщо сума не зменшиться, у гуртожитку погрожують вимкнути електропостачання. Тетяна Писарєва, Віктор Зубенко для телеканалу Донбас. Закриють на реконструкцію з 5 по 7 квітня КПВВ Гнутове не пропускатиме громадян. Про це у Фейсбуці повідомило Донецько-Луганське управління прикордонної служби. Цей час потрібен, аби оновити на пункті перетину дорожнє покриття, встановити навіси та нові модулі контролю, підключити електрику та водопостачання. Це збільшить пропускну спроможність КПВВ і покращить умови для людей, заявляють у відомстві. Пред'явіть квиток, а якщо його немає, навіть коли за проїзд сплачено, адже кондуктори не завжди видають проїзний талон, яка їм від цього користь? Та чим це може зашкодити пасажирам, розкаже Максим Чумак. У комунальному автобусі за проїзд взяли на 3 гривні менше, проте не дали квиток. Пані Тамара – пільговик, їздить безкоштовно, їй талон у транспорті не дають. А ось за онуку жінка платить, але і тоді не завжди отримує проїзний. Ми ще 108-м пользуємося, там взагалі ніколи не дають білети. Містяни кажуть, без квитків возять переважно на маршрутах приватних перевізників. Дають постійно автобуси, які комунальні, постійно. Учасники, баданчики. Ну, всяко буває. Квиток – це договір між пасажиром і перевізником. З одного боку – оплата, а з іншого – гарантія, що довезуть. Ну, наверное, чоловік може пред'явити, якщо, допустим, я там забила чоловіка, або як, він їде, заплатив за проїзд, і у нього є документ, типу білетика. Перевірити проїзний документ можуть контролери, та доведеться сплатити штраф, якщо квитка не буде. Окрім того, в нього є й інша роль. Якщо під час поїздки ви потрапите в ДТП та отримаєте травму, квиток стане єдиним доказом того, що ви маєте право отримати відшкодування від перевізника. Видати пасажиру талон – обов'язок кондуктора, кажуть у профільному управлінні. Если кондуктор не выдает, для кондуктора это является нарушением как финансовой дисциплины, так и трудовой дисциплины, за что, соответственно, при выявлении он понесет наказание дисциплинарного характера, либо административного, вплоть до увольнения.
Все, що платять без квитка, йде до кишені кондуктора, а це збитки для перевізника і шкода всім пасажирам, бо гроші за проїзд вкладають у розвиток комунального транспорту. Максим Чумак, Валентина Чурікова, Нестор Бондаренко, телеканал «Донбас». Нове життя за 100 мільйонів. Полігон побутових відходів у Слов'янську хочуть озеленити. Кошти на реконструкцію дали із області. Як засипатимуть головний смітник міста та коли там з'являться перші кущі, знає Олексій Куделя. Головний смітник міста площею понад 3 гектари закритий з 2017 року. Пані Раїса живе поряд із цим звалищем, розповідає, постійно мучив сморід, ще й відходи вітер розносив по всьому селищу. Воно ж літить, все, і кульки, і все, щось, ну все, все додому. Ми тут учаджували, у нас так форточки відкриють, а воно дим йде із спалки, невозможно дихати. А зараз хорошо, прелість. Тепер чиновники вирішили час рекультивації. Перший етап – засипати глиною. Її візьмуть з кар'єру неподалік, який не працює. Потім усе вкриють чорнозимом і висадять чагарники. Проте пластик, що накопичився тут роками, так і залишать у землі. После технологического этапа рекультивации, когда он будет закончен, будет проведен биологический этап рекультивации. Ничего не будет изыматься, сразу говорю, ничего не будет. Будет проводиться уплотнение, сверху будет насыпка. Вартість цих робіт понад 100 мільйонів гривень. Їх виділили з обласного бюджету. Міська влада вважає, це великий крок на зустріч захисту довкілля. Появились деньги, 103 мільйона виділені департаментом экологии области на рекультивацию этого полигона. Для нас это знаковое событие, которое ждали люди уже очень давно, и ну, как бы экологическая безопасность города, скажем так, поднимется на другой уровень с реализацией этого проекта. Завершити роботи обіцяють до кінця року, а сміття з міста комунальники тепер вивозять у Краматорськ. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас». Пасовище на узбіччі. Жителі міст дедалі частіше заводять худобу. Одні для заробітку, інші заради натуральних харчових продуктів. У скільки стане тримати такого улюбленця, дізнавалися наші кореспонденти. Козу Кнопу Анатолій купив кілька років тому. Пасе її при дорозі посеред міста. Продукти від тварини не для продажу. У Кнопи троє козенята, у родини натуральне молоко на столі. Господар каже, тримати рогату дешевше і здоровіше, ніж купувати молочні продукти на базарі. Захотілося домашнього, вже на пенсії жені, говорю, купи мені, говорю, козу, наверно. Заколебали, говорю, ці ринки, кричать все домашнє, домашнє, а візьмемо, а ми-то знаємо, якою вона повинна бути домашня. І дітям літрошка попадає, і нам. Кілограм сиру чи банка молока – 50 гривень. У Лариси корови, і це не хобі, а заробіток. Прибуток від продажу продукції годує родину. Та й худоба, аби приносила дохід, вимагає догляду та харчування, а це теж гроші. У місяць? Да. 1500. Щоб її прикормити, щоб вона дала нормальне молоко. Макуха, дерть, сіно, солома. Кожен день, то 4 рази в день. А ще треба і приміщення, і пасовище. У місті таке потягне не кожен господар. Ні, не хочу завести корову. Я живу в квартирі, тому я б нікого нічого не завела. Світлана 6-місячного Саву годує грудним молоком. Сама вживає лише пастеризоване, яке купує в магазині. Постеру дома пила тільки магазинне молоко, тому що його рекомендували врачі. Містяни частіше обирають саме пастеризоване молоко, підтверджують продавці. Воно довше зберігається. Марку, тару та об'єм усі обирають різні. Літрове 22,50. Беруть хорошо його кожен день. Заказуємо через день, так що і пол-літра, і літрове. Тим, хто хоче парного молока від власної тварини, радять набратися терпіння, а ще придбати будинок землею. Аби худоба жила у гідних умовах. Таке харчування вийде не дешевим, проте здоровим. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас». Кожна друга дитина на Донбасі має травму війни, так вважають психологи. А ще кажуть, якщо вчасно не звернути на це уваги, проблема стосуватиметься кількох поколінь. Один із сучасних методів, що допомагає її подолати – арт-терапія. А ще фарбами і пензлями можна створити омріяний образ, який бачили мої колеги. Ці діти досвідченіші, ніж здається на перший погляд. Вони бачили війну. Маленькі переселенці з Донбасу тут для того, щоб власноруч створити щось світле.
Вже рисувати хочеться? А я знаю, як завжди. Іноді хлопці і дівчата, які чимало пережили, не можуть про це говорити. Тоді дорослі шукають особливого підходу. Художниця Даша, нащадок славетного Кандинського, розмовляє з ними за допомогою фарб і пензлів. Вот вы очень много насмотрелись на отрицательные эмоции, да, на то, когда случилась война, когда всем пришлось уезжать. Вспоминать это не хочется, а хочется чего-то хорошего, правда? Хочется светлого, мирного. Картина – колективна творчість. Тут і щирі дитячі маски, і майстерні професійної художниці. Кожен бачить своє. Ліля з Донецька прискіпливо вибирає кольори. На полотно переносить свої спогади. З мамою вже четвертий рік живе в Дніпрі, але досі не забула подій 2014-го в рідному місті. Ми сидимо в залі з папою, з мамою, дивимося телевізор і такі... І за... ну, тобто, возле нашого дому, недалеко, приземляється щось таке. Діти, що пережили страхіття війни, малюють мир. Я хочу повернутися в свій рідний город Донецьк, до своїм друзям, і щоб прекратилась війна. Денис раніше жив в Алмазній, на Луганщині. Моєї сестри, двоюродної Маші, їй в дом попала бомба. Ну, все обійшлось хорошо, у них не взорвалось. Мрії цих хлопців і дівчат значно відрізняються від мрій їхніх однолітків. Я мечтаю, чтобы закончилась война, чтобы на земле был мир, чтобы я вернулся домой. За три дні картина мирних майже готова. Даша каже, картина ніби писала себе сама. Вийшов сильний жіночий образ – це Україна і мати. Во-первых, это дети, естественно, им нужна защитница, им нужна кто, да, хранить детей, прежде всего мама, всю жизнь. Сохранить их, как-то провести, наставить. За цим поколінням – майбутнє країни, і воно залежить від того, як ми піклуємося про дітей уже тепер. Фонд Рената Ахметова уже п'ятий год допомагає людям, які живуть на лінії соприкосновення і розказують правду о своїй житті. В том числе с помощью искусства. Их чувства и мысли передает картина, которую создавали ребята, участники проекта «Мирное лето детям Донбасса» вместе с известной художницей Дашей Скорубской-Кандинской. «Мирное лето детям Донбасса» – это очень хороший проект. Там можно найти много новых друзей, можно научиться чему-то новому. За час збройного конфлікту допомогу від фонду Ахметова отримало понад 150 тисяч дітей Донбаса. Історія кожного з них – приклад того, як милосердя і стійкість перемагають біду і відчай. Юлія Покідіна, Леонід Попович, Володимир Конопля для телеканалу «Донбас». Наш випуск на цьому завершено. Хай щастить!